Вітаю вас. Вже пройшов місяць. Так. Хотів би дізнатися, чи притягнутий вказаний слідчий Харчук до відповідальності, якщо притягнутий, то до якої, якщо ні, то чому? Мені повістку для того, щоб мене вбити. Свідок забрехалася в двох своїх показах, зараз будуть треті покази. Ви знаєте, що готування до вбивства – це вже є вбивство. Кожен, хто приховує злочини колаборантів, він є спільником в колабораційній діяльності. І оця ось Калугаряну так і написала, що вони вручили мені повістку для того, щоб я що? Є поліцейські, а є, вибачте, мусора. Ну, так ладно, не будемо вражати. Тому це не вираз, це... Ну, серйозно, мені не приємно. Як їх назвати? Давайте дивіться, два я на цю тему... Як їх назвати? Ну, для чого? Різниця, ну, мені не приємно чути. Вітаю вас. Вже пройшов місяць. Так. Після нашої з вами розмови, після скоєння паном Харчуком, на мою думку, кримінального правопорушення, а саме службова недбалість або халатність, злочинна недбалість тощо. Ми тоді з вами говорили на камеру, ви пообіцяли, що він буде притягнутий до відповідальності, буде проведена відповідна профілактична бесіда і буде проведена службова перевірка. Дуже. Я хотів дізнатися, дозвольте, я закінчу запитання і ви будете говорити. Хотів би дізнатися, чи притягнутий вказаний слідчий Харчук до відповідальності, якщо притягнутий, то до якої, якщо ні, то чому? Дякую. Дивіться, службове розслідування проводиться, воно проводиться десь протягом місяця. Тобто наразі я не можу сказати хід взагалі розслідування. І висновок, давайте в понеділок прийдете до мене або зателефонуєте і поспілкуємося, вам скажу. Тобто, якщо я вас правильно зрозумів, то в понеділок вже будуть результати службового розслідування? Точно не можу сказати, але я поцікавлюсь, не знаю. Проводить слідче управління службового розслідування. Це хто саме? Слідче управління. А де воно знаходиться? В Вінницькій області. Оце головне управління, так? Обласне управління. Так, так. Обласне. Ви писали скарги в прокуратуру, правильно? Ми писали багато куди скарги, тому що пан слідчий взагалі не розуміє, що журналісти і працівники поліції мають однаковий статус. Це спеціальний закон про захист медіа, державний захист медіа. Тому, в принципі, писали багато куди заяви, і ми, знаєте, маємо повне право звернутися усно. Так. Тому, якщо в понеділок вже будуть результати, то є сенс нам з вами зустрітись, я тільки за. Якщо їх не буде, то який сенс, про що ми будемо говорити? Дивіться, я вам точно сказати зараз не можу. Я поцікавлюся, ну, проводилося відносно Харчука точно особове розслідування, по якому питанні, саме по якому факту кримінальне провадження сказати не можу. Ви можете прийти в понеділок і поцікавитися. В кого поцікавитись? У вас? Можете набирати, сказати, щоб я спустився, так, і ми з вами поспілкуємося, я вам повідомлю. Тобто, якщо я вас правильно зрозумів, в понеділок я можу до вас прийти і ознайомимося з матеріалами службового розслідування, або ж ви повідомите, на якій стадії це службове розслідування. Так. Десятник Володимир Володимирович обіцяв мені аналогічно, що за такі дії, бо це явні дії, є приховані дії, з якими можна посперечатися, чи здійснив працівник поліції якесь правопорушення, тут немає питань. Але є відверто, явно злочинні дії, тобто це халатність злочинна, це передбачено Кримінальним кодексом України. Тобто особа рік сховала кримінальне провадження. Так. Дуже добре, що ця справа буде перекваліфікована, тому що там вже все сходиться, там свідок дала відповідні показання, що це група осіб, яка вручала мені повістку для того, щоб мене вбити, щоб я там помер. І це вже все сходиться, свідок забрехалася в двох своїх показах, зараз будуть треті покази. Справу веде Яцюк, тобто там вже можна перекваліфіковувати на замовне вбивство журналіста, готування до нього. А ви, як юрист, знаєте, що готування до вбивства – це вже є вбивство. Момент скоєння злочину вбивства відносно працівника поліції і відносно людини, тим більше замовне, є моментом його готування. Вони вчинили певні дії шляхом співпраці з колаборантами. До речі, свідок це заявила, що саме цей колаборант Кирила Стримоусова, проти якого відкрито кримінальне провадження в СБУ вже понад півтора року. Розголошувати таємницю слідства я не можу, звичайно, по Службі безпеки України, але те, що цей колаборант рано чи пізно буде сидіти в тюрмі, це гарантія. І саме тому вони вирішили так знищити мене. І свідок це вже повідомила. В якості свідка вона була допитана двічі.
просто зверніть на це увагу, бо слідчий Яцюк на суді себе вів також дуже непорядно, обріхував мене. Ви можете взяти відео і подивитися, наше відео, і подивитися, як я себе тут вів у поліції. У вас тут є відео, як я себе поводив. Тобто, чому бреше слідчий нахабно, знаючи, що тут є відео і в мене є відео? Розумієте, да, мою позицію? Це, як мінімум, я вважаю, некоректно. Я вважаю, що якщо слідчий буде далі приховувати злочини колаборантів, то боюсь, що він може стати їх спільником. Ви чудово, як юрист, це розумієте. Кожен, хто приховує злочини колаборантів, він є спільником в колабораційній діяльності. Ніхто нікого не приховує. Зараз наразі повадження знаходиться у Вінницькій окружній прокуратурі на Львівщині. Тобто воно піде з спільним містом у відділення нашого канцелярію, забере, ми будемо працювати. І всі виправлені заяви факти, всі будуть перевірені, всі свідки будуть допитані, також учасники опитання. Тобто і на основі цього будемо приймати відповідне рішення. Опитування не передбачено в кримінальному процесі. Так, це не є процесуальним документом, так. Але, звісно, кожне провадження особливо ми опитуємо або вже допитуємо у статусі підозрюваного. Або в статусі після свідка. Звичайно, так, звичайно. Звичайно. Так, я це розумію. Я дуже вам дякую за те, що ви мене повідомили, тому що громадськість цікавиться такою справою, адже ви самі чудово розумієте, якщо в Україні не буде слова, свободи слова, то, на превеликий жаль, України може не стати. І про це кажуть наші західні партнери. І якщо деякі працівники ТЦК так себе скомпрометували і пішли на співпрацю з колаборантами заради якоїсь там вигоди, ну, це вже має встановити слідство, яка там була вигода, тому що це вже якби не стосується справи. Якщо там, звичайно, була вигода, то тоді буде вирок довічне з конфіскацією майна. Якщо цього не було, то, відповідно, без конфіскації майна. Ми з вами це розуміємо. Я цю схему викрив вже давно, я зрозумів, хто вручив мені повістку і чому. І оця ось Калугаряну так і написала, що вони вручили мені повістку для того, щоб я що? Так і написано. Здохнеш ти в кращому випадку. Тобто замовне сплановане вбивство, усунення журналіста шляхом його мобілізації і кинути туди, куди треба. Це так не буде. Таке не прощається ніколи. За це передбачено довічне позбавлення волі. Це не прості погрози. Це викриття злочинної групи. До речі, вони викрили себе самостійно. Їх покази, що в першому, що в другому випадку, на 180 градусів протирічать один одному. Я дуже вашу увагу на це звертаю, бо це дуже тяжкий злочин. Вбивство поліцейського або готування до вбивства поліцейського і готування до вбивства журналіста – це однаково передбачено довічне позбавлення волі. Ви ж це знаєте. Тому я дуже вас прошу все-таки тримати цю справу на контролі. Щоб громадськість знала, що в нас є справді поліція, щоб я міг доповісти, сказати, в нас є поліція, а не так, як зараз це робиться, і слідчий Харчук, до речі, від мене переховується, чим ще раз показує всій громадськості, що от ви не переховуєтесь, ви порядна, адекватна людина, ви говорите, ви доповідаєте суспільству, і це в цьому є поліція. І тому я завжди кажу у своїх стрімах і відео, що є поліцейські, а є, вибачте, мусора. Ну, так, давайте не будемо виражати. Тому це не вираз, це... Ну, серйозно, мені неприємно, розумієте. То ви ж не являєтесь... Це різниця, ну, взагалі неприємно слухати ось такого роду взагалі лексику. Я вас запрошую як людина. Так, але я вам маю сказати, що є поліцейські, а є мусора. Ну, то я ж спілкуємося, я ж вам говорю, що мені неприємно. То я ж вам пояснюю ще раз, що є поліцейські, я вважаю, що ви до них відноситесь, а є мусора. Мусора – це ті особи, які коять злочини проти громадян, проти своїх же ж людей. Як їх назвати? Давайте дивіться, я на цю тему... Як їх назвати? Для чого на цю тему взагалі спілкуватися? Мені ж неприємно, я ж вам повідомлю. То ви ж не являєтесь... Така різниця, мені неприємно чути. Для чого? Скажіть, будь ласка, як ми можемо їх назвати? Ми можемо їх назвати поліцейськими? Якщо ми їх назвемо поліцейськими, то значить ви такий самий, бо ви ж поліцейський. Це вже ваша особиста думка. Тобто, навіщо? То скажіть, ви ж можете нам сказати. Зараз з приводу іншої ситуації. Нас цікавить. Це не інша ситуація. Є поліцейський, бачите. Я вашу думку зрозумів, але нас зараз саме цікавить хід досудового розслідування. Правильно.
Не тільки. І покарання. Покарання, якщо не буде покарання, висновок службового розслідування. Звичайно, якщо не буде покарання, немає сенсу взагалі в правовій державі. Добре, Олександр Вікторович, я зрозумів. І я вас дуже попрошу, на майбутнє, якщо ви заперечуєте певні слова, то кажіть, як називати цих поліцейських. Я вам пояснюю, чому я їх так називаю, я це публічно пояснював. Для того, щоб таких, як ви, адекватних, від них відрізняли. Бо громадяни кажуть, якщо один, вибачте, те, що ви не хочете чути, я не буду повторювати ради вас, то ви всі такі, розумієте? А я розрізняю поліцейських і оцю ось гадость. Через те я завжди говорю, що є мусора, а є поліцейські. І ви, на щастя, не відноситесь до мусорів. Зверніть увагу, я в відео своїх про вас ніколи поганого нічого не сказав. Тому що ви особисто не зробили жодного правопорушення, яке було б достойне вас так назвати. Ви виконуєте свої обов'язки, ви зустрічаєтесь з пресою, ми це публікуємо, що є нормальні поліцейські, які дійсно працюють, які захищають нас, а є, на жаль, один-два оцих ге, які поплюжать форму, поплюжать ваші значки, поплюжать поліцію в принципі. І саме з цієї позиції я завжди називаю таких осіб тим словом. Тому це не образа до вас, бо я ще раз наголосив і декілька разів наголосив, що до вас я претензій не маю.